ви знаєте, наближається до завершення виборча кампанія. Мого опонента здають нерви аж до такої ступені, що він сьогодні почав агітувати за мене по всьому місту. Ну, що я можу прокоментувати? Декілька моментів, які сьогодні, сьогодні я почув від чернівчан, багато скарг. Перше, це щодо підкупу голосів виборців. У мене є сигнали від чернівчан про те, що нібито якісь люди ходять по місту і обіцяють гроші за голосування за кандидатуру за Олексія Каспрука. Я ніколи не купляв голосів виборців. Я вважаю, що це ганебне явище. І звертаюся до всіх свідомих громадян міста. В випадку, якщо вам пропонують кошти за ваш голос на виборах, якщо ви знаєте, що хтось з ваших сусідів, знайомих, це робить, адже ми говоримо не тільки про те, що факт скупки був студентських гуртожитків. Скупляли голоси по всьому місту. Будь ласка, повідомляйте правоохоронні органи. Слідство щодо підкупу виборців на місцевих виборах в місті Чернівці, воно продовжується, тобто поки не будуть встановлені всі факти. Що стосується дій моїх опонентів, ну, я звик і завжди говорю, що вони брехали, брешуть і будуть брехати. Фактично, на прямих ефірах, в агітаційних продукціях і таке інше. Я до цього готовий, думаю, що чернівчани зроблять свій вибір. Чернівчани чітко мають зрозуміти, що вони обирають міського голову не для Яценюка, чи Януковича, чи ще для когось. Вони обирають міського голову для себе. Я був міським головою, є міським головою, працюю чесно для чернівчан. Що стосується оцих листівок агітаційних, хотів би закликати Віталія Михайловича, як справжнього чоловіка, відповідати в першу чергу за свої поступки. І якщо він вже замовляє таку продукцію, щоб нагадати, в якій партії, чи там, з ким був я, то хочу нагадати, ну, краще нехай нагадає, в якій партії і з ким був він. Коли він заявляв про те, що він підтримує Януковича, в той же час, коли на Майдані вже гинули люди. І сьогодні я готовий відповісти на будь-які запитання, які стосуються виборчої кампанії і її перебігу. Будь ласка, ви зверталися до правоохоронних органів? Я звертався до правоохоронних органів, і зараз іде слідство щодо використання персональних даних чернівчан. Це база, я так собі думаю, що це база управління соцзахисту Чернівецької міської ради, яку під час керівництва Михайлішина в місті було скачено, яка зараз іде в роботу, тому що, повторюсь, ці всі соціальні картки, про які він говорить, що люди до нього особисто звертаються, надають свої персональні дані для оформлення цих карток, і приходять людям, які померли рік і більше тому. Це однозначно брехня, як і багато чого іншого. Тому це особисто я, як міський голова, звернувся. Що стосується справи по підкуп виборців, є звернення громадян міста, є звернення спостерігачів від кандидатів, і правоохоронні органи працюють над цим. Ви всі знаєте, що в принципі вже є і певні вироки. Сьогодні була прес-конференція «Опори», і багато людей скажували те, що зараз не відбувається дебатів між вами і Михайлішином. В чому причина? Навіть Петро Кобелко сказав, що підготує питання, щоб ви прийшли в редакцію за цей час. Ну, ви знаєте, я думаю, що такі дебати у нас відбуваються кожного вечора в ефірах. Да? Я не бачу змісту дебатувати з людиною, яка, по-перше, роздає гроші за того, щоб за нього голосували, да, скуповує голоси. Я вважаю, що це, ну, це кримінальний злочин. По-друге, я не бачу змісту говорити і дебатувати з людьми, які брешуть, з людиною, яка бреше. Ви знаєте цей крилатий вислів про те, що в інформаційній війні людина чесна завжди програє. Бо вона обмежена тільки тим, що вона може казати правду. Вона обмежена цією правдою. Брехун може говорити що завгодно.